вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Ми продовжуємо обговорювати і день, що минає. Ну і, власне, тиждень, що добігає свого завершення. Багато чого було цікавого впродовж цього тижня. Ну, власне, голосування за судову реформу у парламенті, прес-конференція президента, деякі заяви від народного депутата України Надії Савченко. І вчора її участь у шоу Савіка Шустера, яке ретранслює телеканал «Київ» один на один. Дійсно, багато таких цікавих моментів прозвучало. Здавалося на початку, що дійсно пані Савченко так більш радикально буде висловлюватися з приводу тих чи інших моментів, а виявляється, зараз так помірковано народний депутат окреслила свій погляд, скажімо так, на і мінський формат переговорів, і Донбас, і внутрішньополітичну ситуацію, і роботу Верховної Ради. Є і в нас про що поговорити. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Олег Голубенко, політичний експерт. Пане Олеже, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої бесіди, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я от зараз просто з вами пораджусь, бо в нас, коли передачі в суботу, в неділі, вони більш такого розмовного такого характеру, публіцистичного такого характеру. З вами просто пораджусь, якщо можна. От ми і на прес-конференції президента чіпляємо ж якісь такі актуальні моменти, що було сказано, на чому були акценти. Знову ж таки, президент сказав, що він вже сподівається, що безвізовий режим буде у цьому році, що у України є повна підтримка Європейського Союзу, є підтримка Нідерландів. Ми говорили неодноразово в цій студії про референдум і про скептицизм з боку голландців, окремих політичних сил, де і в Європі, і в Франції скептицизм такий наростає щодо розширення. Скажіть, може і не варто вже настільки взагалі цю тему обговорювати. Давайте вже, як ви порадите, дочекаємося якихось результатів, бо ми так от говоримо, а самі, от я говорю сам, а сам думаю, ну добре, ну от що воно мені дасть? Да? Я і так можу поїхати, якщо захочу. Тільки з сім'єю поїхати, а так можу один. Тобто я сам, як я, і безвізового режиму можу їхати, як професіонал-журналіст, і, в принципі, ніколи проблем з візами не мав. До того ж, в французькому посольстві. 3 дні, і тільки чк, і я поїхав. Да? Люди, ну, я не думаю, що їм це сьогодні в десятку пріоритетних входить питань. То, може, почекаємо тоді, як порадити просто. Знаєте, ще рік тому ми всі думали, що ось-ось ми отримаємо цей безвізовий режим. І тільки частина невелика експертів говорила про те, що це питання, по-перше, не факт, що ми його отримаємо найближчим часом, можуть бути дуже багато застережень, і ніхто не говорить про те, що навіть маючи безвізовий режим, це вже буде можливість вільно подорожувати Європою. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що все рівно будуть запитання, буде можливість відмовлення в'їзду на територію тої чи іншої держави. Знову ж таки, можуть виникнути навіть ще більші труднощі, ніж були з візами, тому що вже отримання візи передбачає певні можливості для людини без перешкодно потрапити до країни. В даному ж випадку можуть бути додаткові запитання, які можуть виникати в тому числі прикордонників, в міграційних служб, і це може бути певною перепоною для того, щоб потрапити в ту чи іншу державу. Глядачі телефонують, говорять, та ви менше води, да, давайте більш конкретно. От в мене колись я відкривав візу, в мене було 3 копії, а треба було 4. Ну це добре, що там вискочив швиденько. От розумієте, ну банальщина, да, треба от 4-ту було копію. І саме її треба було мати. Тобто, але коли ти цей оцей перелік документів, ще люди глянули, тобі чітко сказали, прийняли, дали візу, то вже на митниці, в тому ж таки Франкфурті, через який я літав, мене неодноразово запитували, а куди ви? Кажу, туди-то. А хто ви, журналіст? А покажіть зворотній квиток. Показав. А покажіть запрошення. В запрошенні чітко написано, що сторона, яка приймає, забезпечує мені певну суму на добу. Там сума вистачає і на готель, і поїсти. Це не ресторани, звичайно, але вони бачать, що це за сума. От як це буде, наприклад, у Франкфурті виходить людина без усіх таких доказових моментів і просто завертають, її не випускають.
Абсолютно. І це нормально буде? Ви абсолютно праві. Тому поки ми адаптуємося навіть до того, умовно кажучи, безвізовий режим, по-перше, його треба мати, безвізовий режим, поки що ми його не маємо. І насправді перспективи, ну, президент вірить в це, я поки що не вірю, на жаль. Коли це ми будемо дійсно мати безвізовий режим, це перше. По-друге, нам потрібно мати, адаптуватися, мати чіткі правила, розуміння того, яким чином ми будемо їздити, наскільки це буде реально. А по-третє, я б хотів сказати, що трохи наша влада відірвалася від взагалі побажань і взагалі потреб населення. Тому що населення насправді зараз, якщо ще рік тому той самий безвізовий режим, мабуть, був займав якесь місце поближче до першого, да? Можливо, не перше, але це там може бути там якесь було там третє, п'яте, шосте, в кого як, можливо, десяте, то зараз це, мабуть, останнє місце, тому що зараз люди думають про те, яким чином сплатити за комунальні послуги, яким чином користуватися гарячою водою. Все правильно. Яким чином енергію вижити взагалі. Найулюбленіша страва, наприклад. Ну, так. Це так от. Ну, борщ, звичайно, як для всіх українців. Але якщо ви будете місяць, два, три, чотири їсти борщ, ну, навіть якщо не один борщ, а там, ну, скажімо, ну, вже захочете якоїсь супця там, грубо кажучи, правда? От коли на початках ми починали з вами, в тому числі в цій студії, говорити, так, це в будь-якому випадку, тут не треба сперечатися, воно психологічно, звичайно, буде, ну, класно, да? Ми маємо там з Європейським Союзом безвізовий режим. Але коли ми вже настільки довго говоримо на цю тему, а як ви правильно, абсолютно справедливо сказали, ще ж результати то не бачимо, правда? То воно вже починає трохи, не те, що спочатку воно набридає, потім воно потім воно не те, що відлякує, а просто відштовхує, а вже після набридання і відштовхування воно вже дістає. І людей, я так от відчуваю по дзвінках, ця тема трохи вже дістає. Абсолютно. І ми прекрасно пам'ятаємо, коли були президентські вибори, та сама історія була з нашим антитерористичною операцією. Всі чекали швидкого якогось вирішення, якогось результату в ту чи іншу сторону. Коли це вже затягується, ми щодня слухаємо про обстріли, про загибелі і про мінський процес, і про переговори. Вже настільки це все людям набридло, люди хочуть вже хоч якогось вирішення, якимось чином вже це все процес завершити. Я, знову ж таки, дивлюсь на речі, от багато чого, звичайно, люди і говорять, і пишуть, але це на їхній совісті деякі. Да, що, мовляв, там от, ну, ми публічні люди, ми готові до різних нюансів в свій бік. Найголовніше, щоб критична маса критиків не переходила більше 10%. От 90, коли будуть сприймати нормально мою роботу, а 10 будуть хоч хаяти, хоч лаяти, я вважаю, що я на правильному шляху. От дивіться, яка штука. Чітко була посил, яке місце пана Медведчука взагалі в цьому всьому процесі. Як відреагував президент? Що пан Медведчук займається саме от контекстом звільнення, да, людей, які у полоні. Все це ясно, але ну так, а тоді які критики можуть бути щодо українського вибору там його організації, взагалі його там зв'язків з Путіним, що вони там, він там його кум. Ну тоді, ну так давайте так, або красиві, або розумні. Ну я не знаю, прошу, будь ласка. Ви розумієте підтекст цього всього, абсолютно, що я щойно сказав? Абсолютно. Прошу. Ми бачимо чітку позицію про певних таких проросійських політичних поглядів і політичних рухів. Тому, як мінімум, мені здається, нашому керівництву не вистачає рішучості. Ми маємо чітко розуміти і приймати ті чи інші рішення. Ми бачимо, навіть будь-яка реформа, вона протікає таким чином, що будь-що, аби якось загравати помаленько, якимось чином не приймати ті рішення, відкласти. Я думаю, що в даному випадку з паном Медведчуком так само. Не хочеться начебто псувати стосунки з Російською Федерацією, начебто все влаштовує, якимось чином бажання є заговорити, закрити очі на ті чи інші проблеми, але просто ми забуваємо про те, що в нас є все ж таки багатомільйонне населення, і є проблеми безпосередньо самого населення, так. І потрібно вирішувати якраз ті потреби, які існують. І насправді ми всі прекрасно розуміємо, що вже ці всі події, ця вся війна, це все протистояння, воно вже настільки допекло наше населення, що насправді виходу, насправді ми навіть виходу не бачимо. Нам вже населенню вже не цікаво ці всі політичні різні дебати, хто там, кому, для чого. Це вже перестало бути просто шоу. Народ просто відверто намагається вижити на сьогоднішній день. Народ намагається вижити 100%, але ж саме от від багатьох тих, хто влаштовують отакі от шоу, і залежить. От знаєте, якби я, наприклад, 100% мав гарантію, зараз в нашому житті ніхто взагалі нікому жодної гарантії дати не може, що давайте, хлопці, вже ну якось мораторій введіть, да,
на ці підвищення там різні і все. То ще хоча б, хоч воно і складно, але людина бодай би якось би хоч для себе вже змалювала би хоч якусь лінію, да, ну там вона економить, і вона наступний місяць буде на тому ж економити. А тут, ви розумієте, яка штука, тут зараз ми от живемо, потім через місяць ще комусь бабахнуло щось в голову, да, от скажуть, і от там от така ситуація, не вистачає на те-то да на те-то, да, давайте ще щось там підвищувати. Знаєте, вже дістали, оці підвищення вже просто дістали. Тому що ну так же ж просто бути не може довго. Так взагалі бути не може. Тому що людина не може прорахувати взагалі своє життя на місяць уперед. Вона живе тижнями. Ну, ну що ж це за життя жити тижнями? Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я вашу передачу дивлюся кожен день. Так. І дуже мені подобається ваша передача. Я хочу задати вопрос вам. Прошу, будь ласка. Ми переселенці з Луганської області. Так. Поселилися тут у Києві, зняли квартиру. В мене 1200 гривень пенсія. То, що дають допомогу нам за границі, щоб ми отримали 800 гривень. Нам її то дають, то не дають, бо тому що нема грошей в країні. Пішла я в пенсії сюди у Совбез, сказали, ви тепер не будете получати, десь получите, може, аж в липні. Квартиру знімаємо 4,5 тисячі. Де їх взяти? Ми сидимо голодні. Нащо нам безвізовий режим? Де совість цього президента? Де совість в тих людей, що вони забули за цих переселенців, скільки присилають, я дивлюся телевізор, скільки присилають із-за границі грошей для переселенців, де вони діваються, куди вони беруть ті кредити, як вони знущаються над цим народом. Ми дякуємо дуже вам, будь ласка, заспокойтесь, тому що, ну знаєте, я вам скажу знову ж таки, хто б що не говорив і як би хто не говорив. Якби нам оце от все було до шпуньки, як, знаєте, в народі кажуть, то ми б взагалі ці теми не порушували. Я просто, знаєте, не знаю. У мене є дуже заможні знайомі, такі, які, ну, вистачає їм, і онукам, мабуть. І от деякі є такі, які говорять, ну, ми, звичайно, створили самі свій бізнес, і доволі самодостатні люди. Але коли, каже, спілкуємося з такими, як ми, деякі ми, то вони, каже, народ сприймають просто, ну, як бидло. Я не буду казати, хто це казав, за яких обставин і кого він мав на увазі, він мені сам не сказав. Тому що, ну, це ж інформація ж така, знаєте. Але люди, які деякі, вони народ просто взагалі не сприймають як, ну, просто як сегмент, розумієте. Ну, це як розуміти? Знаєте, дійсно така проблема в нас існує. Чому? Тому що, по-перше, ми 70 років пробули в такому радянському минулому. Ми жили зовсім іншим життям, зовсім іншим світоглядом, зовсім іншою психологією. І ми всі прекрасно пам'ятаємо, що за останні там 25 років вже незалежності, фактично, хто здобував якихось певних висот в бізнесі? Ті, хто в основному, що відверто говорить, крав з держави, хто мав можливість, як в нас прийнято казати, віджимав, рекетом займалися, тобто грабували, якимось чином не сплачували податки, обманювали, відбирали і тому подібне. Насправді, в нас немає, майже немає такого за 25 років успішних людей, які би зробили себе самі. Так, як ми це бачимо в тих самих Сполучених Штатах, де є певна категорія, певна еліта, і до цієї еліти люди тягнуться. Дуже багато відомих людей в Сполучених Штатах, які досягли певних висот в IT-технологіях, які досягли певних висот в розвитку власного бізнесу. І до цих людей тягнуться. Це ж дуже багато українців, які в Сполучених Штатах досягли небувалих висот, як ви сказали, в IT-технологіях. Так, абсолютно. Українці, в Сполучених Штатах. Але тільки не на території нашої держави. Так, отож. І от виходить така дивна ситуація. З одного боку, держава не створює жодних механізмів для розвитку підприємництва, для того, щоб люди могли заробляти, розвивати і робити себе самі, поважати таких самих людей і фактично формувати оцей середній клас. А ми повинні розуміти, що справжній середній клас, справжню еліту фактично знищували. Ще починаючи від революції, коли дуже багато людей поїхало революція, жовтнева революція. Потім, коли пішло питання розкуркулювання, теж кого фактично притягали до відповідальності? Цих людей, які працювали, які якимось чином ставали заможнішими, які не пиячили.
Далі ми всі прекрасно розуміємо сталінські репресії, ми всі пам'ятаємо наші дисидентські рухи, тих людей, які були елітою, фактично вся еліта створювалася.